Заборонений калібр і прицільні обстріли. На фронті геть немає тиші. Вже сьогодні російська окупаційна зграя з десяток разів атакувала позиції наших оборонців. Внаслідок ворожої атаки поранення дістав один наш армієць, ще один військовий зазнав бойового травмування. Наразі обидва у шпиталі. Медики оцінюють їхній стан як стабільний. З важких 120-міліметрових мінометів і артилерії чужинці стріляли нині у бік Красногорівки на Донеччині. Великокаліберні кулемети та ручні протитанкові гранатомети московити застосували в районі Новолуганського і Золотого 4 на Луганщині. З підствольних гранатометів стрілецької зброї вели вогонь по наших позиціях поблизу Катеринівки. Українська розвідка водночас інформує, що ворог нині ще й активно мінує територію протитанковими і протипіхотними мінами, які заборонені усіма міжнародними конвенціями. Відбувається це і на Донеччині, і у Луганській області, насамперед поблизу цивільних об'єктів.